Як знайти роботу, де платять найбільше, та які професії таки затребувані на ринку праці? Ці питання минулого року цікавили принаймні 40 тисяч населення. Принаймні стільки громадян звернулися до служби зайнятості Хмельницької області. І більше половини з них працевлаштувати таки вдалося. Це тому пояснюють у службі, що зросла кількість роботодавців, котрі минулого року співпрацювали з центрами зайнятості. Ми досягли зростання в 2017 році кількості роботодавців, з якими ми співпрацювали, і які подавали до нас вакансії. Це становило 5-6 тисяч роботодавців, які здійснили пошук працівників через центри зайнятості. А це вже дозволило збільшити кількість самих вакансій. У 2017-му, до слова, вільних місць було більше 27 тисяч. Відповідно, таке збільшення скоротило час пошуку роботи. Це дозволило нам скоротити середню тривалість пошуку роботи. На сьогоднішній день, на 1 січня, у нас складало 133 дня. І це на 8 днів менше, ніж у 2016 році. Разом з тим, минулого року у службі зайнятості запровадили низку сучасних сервісів. До прикладу, тепер до певного спеціаліста можна не стояти у живій черзі, а заздалегідь зайняти електронну. Відвідати центр зайнятості можна зараз у віддаленому режимі, просто зареєструватися на певний час і прийти собі спокійно до спеціаліста, отримати ту чи іншу інформацію. Для того, щоб швидше людина працевлаштувалася і дати більш можливостей, запроваджено відеорезюме. Окрім цього, минулого року у службі зайнятості запровадили онлайн-співбесіду безробітних з роботодавцями. Дуже корисно для того, щоб ефективніше і швидше людина змогла знайти собі роботу, не відвідуючи, не їжджачи до роботодавця. При бажанні роботодавця і людини ми здійснюємо такі, в приміщеннях центру зайнятості ми здійснюємо таку послуга онлайн-співбесіда. На робоче місце також можна подивитися онлайн. Так, з минулого року у службі зайнятості доступна відеопрезентація та відеовакансія підприємства. Не просто це бумажка, на якій написано, яке підприємство, які умови, а це повноцінне представлення підприємства, або керівник, або відповідальна особа розказує, які в них є вакансії, яке підприємство, чим займаються, показує відеонарізку з підприємства, з робочого місця. З минулого року у Державної служби зайнятості запрацювала гаряча лінія. Тепер за єдиним безкоштовним номером можна отримати певні послуги або ж консультації. Окрім підсумків минулого року, в обласному центрі визначили пріоритети на наступний. У першу чергу самі центри перетворять у сервісні майданчики, посилять роботу з працедавцями та удосконалять профорієнтацію. Тетяна Кукуріка, Антон Чапала, новини телеканал ТВ8+.